Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь духовну абетку. Мене звуть Марія Вавренюк. Про колаборантів та те, що на них чекає, ми говоримо сьогодні. Гостем нашої програми є Андрій Ковальов, політолог та релігієзнавець. Вітаю вас. Доброго дня. Рада бачити у нашій студії. Навзаєм. Пане Андрію, маємо нині таку ситуацію в країні, що із російським вторгненням частина людей, на щастя, менша частина, перейшла на бік ворога. Якщо проаналізувати, що яку роль, от, власне, ця частина відіграла у цій війні і продовжує відігравати, то що можете сказати? Наскільки це вплинуло на цю ситуацію, що маємо нині? Колабораціонізм, співпраця з окупантами, знаєте, не хочеться говорити в якомусь там історичній ретроспективі, тому що, насправді, і Волинь, і в цілому Україна у 20 столітті була ареною боротьби різних імперій, але не за інтереси України. І, знаєте, насамперед там совєти таврували українців, які боролися за свою державу, колаборантами. Але зараз зрозуміло, що колабораціонізм зовсім не такий. Тобто ми маємо свою державу, але тут на території України є громадяни, які відверто підтримують російських окупантів. І з точки зору духовної, почнемо з того, це насправді гріх. Тому що церква вчить нас для того, щоб бути хорошими громадянами неба чи хорошими громадянами Царства Божого, потрібно насамперед бути хорошими громадянами своєї держави. Через те говорять про святість, наприклад, військового обов'язку, потреби захищати батьківщину. А фактично те, що роблять колаборанти на окупованих територіях, це юдин гріх. Це гріх Іуди, який зрадив Христа. Одного з 12 найближчих до Христа людей. Знаєте, один з таких дуже мудрих священників, коли в нього запитали про зрадників, він каже, ви знаєте, насправді, як показує нам Христос, існує статистика, що кожен 12-й у церкві, кожен з 12 з твоїх друзів може бути зрадником. Тому, каже, тут не потрібно з цього приводу дуже переживати. Але, на превеликий жаль, маємо такий факт, що громадяни України, зокрема у рясах, стали колаборантами, коли фактично, я можу говорити з досвіду, наприклад, оборони Києва, від 24 лютого 2022 року я служу у лавах 112-ї бригади територіальної оборони. І ми брали участь в обороні Києва, ми відслідковували ситуацію навколо Києва. Перший день повномасштабної російської агресії, 24 лютого 2022 року, український громадянин, священник Московського патріархату, був затриманий поліцейськими, був затриманий біля Гостомельського аеродрому. Він допомагав, скоординовував посадку російських десантників на Гостомельський аеродром. Він допомагав, заводив російські гелікоптери, вказував їм шлях, куди сідати. Він був затриманий, на превеликий жаль, на короткий час Гостомельський аеродром дійсно був зайнятий тоді російськими десантниками, але, зокрема, і наша 112-та бригада територіальної оборони брала участь у звільненні Гостомельського аеродрому від цих десантників. Пізніше з території Білорусі підійшли нові сили, і ви знаєте, про цю трагедію були окуповані, зокрема, і Буча, і Гостомель, і сусідній Ірпінь. І фактично російські окупанти проривалися у передмістя Києва. З перших годин війни, на превеликий жаль, представник релігійної організації, священник, який мав би вчити людей любові до батьківщини, покори батьківщині, виконанню священного обов'язку перед батьківщиною,
Він став до рядів фактично колаборантів. І, до речі, сказати, це ж неголослівне, в руках цього священника, який, до речі, до того служив священником при шпиталі Міністерства внутрішніх справ на Лук'янівці у Києві, у нього в руках були там спеціальна лінійка, розрахунки зі швидкістю вітру. Тобто, коли він там намагався на відео, це відео опублікував Антон Геращенко у своєму Фейсбуці, щось там розповідати, що він випадковий перехожий, він тут поруч живе, хоча насправді це сталося біля Гостомельського аеродрому, а живе цей священник у Бучі, тобто в сусідньому селі, досить далеко від Гостомельського аеродрому, то було видно, що людина пройшла десь спеціальну підготовку для того, щоб вміти скоординовувати, там, визначати швидкість вітру. На жаль, я так швидко не навчусь, мабуть, визначати швидкість вітру і скоординовувати посадку гелікоптерів чи висадку десанту. На ваш погляд, пане Андрію, відколи почалося це вербування і підготовка колаборантів в Україні Росією? Знаєте, залежить від того, про яких колаборантів ми говоримо. Тому що, окрім, скажімо, цих священників Московського патріархату, які переходили на бік ворога і допомагали ворогу, зокрема, можу там назвати ще кілька просто кричущих ситуацій, наприклад, це село Катюжанка Вижгородського району, досить недалеко від Києва, досить відомий отець Олександр, про нього чули і на Волині, чули в Луцьку, тому що колись весь Луцьк був заклеєний оголошеннями про лікування наркоманії і алкоголізму священником Олександром з Катюжанки. Так ось цей священник у своєму храмі приймав російських окупантів, приймав їх з хлібом сіллю. У своєму храмі на території свого храмового комплексу він розмістив казарми, розмістив склади російські, зокрема російської зброї. Туди приїхав вже добре забутий нами такий колаборант і терорист на прізвище Царьов, колишній депутат Верховної Ради від Партії регіонів, який на фоні цієї церкви розповідав про те, як їх щиро місцевий священник приймає. Цей священник не просто їх приймав, а він конкретно спрямовував їх. Що краще, ну вони ж насправді були без телефонів, були без GPS, вони наступали по паперових картах, по картах ще до 1980-х років. І він казав, ви краще цими шляхами не їдьте, тому що ось тут стоять Збройні Сили. І він навпаки показував, як об'їхати, куди краще прямувати на Київ. Тобто він реально брав в цьому участь. Але, на жаль, велика кількість колаборантів цивільних, очевидно, це люди, яких заздалегідь Росія закидала сюди на територію України. Під час окупації, під час спроби окупації Києва, під час оборони Києва, ці колаборанти себе виявляли буквально з російськими телефонами, з російськими телефонними номерами. Виходили в ефір, телефонували своїм координаторам в Росію, їх Служба безпеки України затримувала. Як давно це почалося? Ну, треба розуміти, що саме існування незалежної демократичної України – це загроза для Росії. І тому, починаючи ще з совєтських часів, КГБ завжди вербувало серед українців агентів. Ну, знаєте, з досвіду боротьби з українською повстанською армією, з українським підпіллям тут на Волині. Вони постійно намагалися знайти якихось слабких українців, щоб їх завербувати, щоб вони співпрацювали. Нічого не змінилося в часи незалежності. Я переконаний, що у Росії, як показує досвід цієї війни, у Росії залишаються тут агенти, залишаються колаборанти, які працюють. Зокрема, коли релігійна організація має в своїй назві відверто назву «Московський патріархат», ну це вказівка напряму, напрямий зв'язок. І те, що був проведений ну, так званий собор, хоча це не собор, це зібрання, у Флорівському монастирі у Києві, який нібито стверджував про відділення цієї української, знаєте, я дуже часто жартую, але це в цьому жарті є правда, що є дві українських церкви. Одна називається Українська православна церква, а друга називається Українська православна церква. І ось ці представники Української православної церкви Московського патріархату стверджують, що вони відійшли від Московського патріархату. Але для прикладу ми бачили, що один з єпископів цієї Української православної церкви, єпископ Ізюмський буквально в прямому ефірі благословляв місцевого гауляйтера в окупованому Ізюмі, благословляв його на завершення його владних повноважень. А коли почався український контрнаступ на Харківщині, зокрема і наша 112-та бригада територіальної оборони брала участь
у цьому героїчному контрнаступі і звільнили Ізюм, цей громадянин, цей ділок Московського патріархату втік зі своїми координаторами, зі своїми покровителями в Росію. Ось буквально перед нашим ефіром я побачив новину, що митрополит Онуфрій Березовський, який називає себе лідером Московського патріархату в Україні, він уже видав указ про те, що цей ізюмський єпископ усувається від виконання повноважень, і харківський єпископ буде виконувачем обов'язки правлячого архієрея Ізюмської єпархії. Це тому, що піднялася громада, тому що був розголос, а таких колаборантів по Україні, на превеликий жаль, десятки. От днями, я переконаний, Збройні сили України звільнять нарешті містечко Лиман. Так ось у Лимані під час вступу туди російських окупантів місцевий московський піп зі своєю дружиною, з хлібом сіллю, з горілкою, зустрічав російських окупантів, наливали їм чарки. Ось мені цікаво буде, чи втече цей лиманський піп, і яка буде його доля. Тому що, на превеликий жаль, зараз, на щастя, Служба безпеки України реагує на ці прояви колабораціонізму. У нас є ухвалений Верховною Радою України закон про колабораціонізм. Я дуже шаную рішення, насправді, української влади, президента Володимира Зеленського, цей закон ухвалити, підписати. Але також потрібно сказати, що потрібна ефективна робота правоохоронних органів, щоб цей закон про колабораціонізм працював. І очевидно, що наша війна завершиться тільки тоді, коли всі колаборанти понесуть відповідальність. Незалежно від того, чи мають вони рясу, чи вони без ряси. Але також українській владі не потрібно боятися карати агентів, якщо вони в рясах. На превеликий жаль. Пане Андрію, дивіться, от власне цей ізюмський митрополит, вже він у Білгороді встиг засвітитися і на місцевому телебаченні. А от яка доля чекає його, якщо він повернеться в Україну після звільнення? Окей, що тоді? Це одразу мають бути наручники? Очевидно, ця людина має бути затримана. Хоча от я часто чую, що, наприклад, по тому священнику чи по іншому. От, наприклад, священник у Бородянці, це теж Київщина, Бородянка сумнозвісна, на жаль, тому що величезна кількість жертв місцевого населення, практично зруйноване містечко. Російські літаки, щоб ви розуміли, залітали просто в Бородянку і стріляли в 9-поверхівки. Просто знищували будинки, стирали їх з лиця землі. І місцевий піп, здається, його звуть Віктор, зустрічав російських окупантів. Теж дуже багато, до речі, священників оцих Московського патріархату. Вони ж, до речі, чим відзначились, що вони через те, що знали місцеву ситуацію, наприклад, видавали російським окупантам місце, де проживали ветерани антитерористичної операції або члени їх родин. Або і от оцей отець з Бородянки теж приймав російських окупантів, теж надавав їм інформацію, теж рекомендував їм, де краще наступати, щоб де живуть активісти, наприклад, територіальної оборони, де живуть родини вояків АТО. І він собі далі спокійно живе в Бородянці. Виникає логічне питання, чому немає досі ніяких дій? І коли починаєш запитувати, виявляється, що недостатньо свідчень, немає свідків, які бачили дії його як колаборанта. Є відео на російському телебаченні, є відео так званої комсомольської правди, пропагандистів з комсомольської правди, де цей отець Віктор розказує про те, як йому погано жилося в незалежній Україні, як він сподівався про те, що прийдуть російські війська ще в 2014 році і звільнять його з-під бандерівського іга. Тобто цього всього не вистачає Службі безпеки України, і досі цей колаборант, досі цей пропагандист руського міра ходить на свободі. Я сподіваюся, що дійсно ось ситуація з, наприклад, ізюмським митрополитом набере розголосу, і якщо він навіть посміє повернутися в Україну, він однозначно має бути заарештований, однозначно має бути суд. І тільки після того, коли будуть судові рішення реальні по колаборантам, коли вони будуть покарані, я переконаний, і я, і тисячі військовослужбовців будуть розуміти, що в тилу ситуація контрольована,
що колаборанти понесли відповідальність за те, що вони вчинили. Ну і є, звісно, спосіб втечі цих колаборантів. Тобто, коли, зокрема, наша 112-та бригада територіальної оборони звільняла Харківщину, повірте, величезна вервиця автомобілів проросійських колаборантів тікали до Білгорода, тікали на кордон Харківщини і Білгородщини. І, до речі, російські прикордонники багатьох не пропускали. І це була, знаєте, дивовижна ситуація, тому що ті думали, що вони тікають до своїх кураторів, до своїх спонсорів, а тут їх на кордоні не пропускають, бо в них якісь там негаразди з документами. Але багатьом дійсно колаборантам вдалося втікти в Російську Федерацію, і ліпше, щоб вони там і залишалися. Дивіться, ці от священники Московського патріархату, вони ще є небезпечні тим, що вони поширювали наративи ось ці російські, імперські, задовго до вторгнення. І от, власне, якщо вони втікають, а їхня паства лишається тут в Україні, вона теж лишається обдуреною. Власне, як людям тоді думати? Ну, людям потрібно, зрозуміло, уважно ставитись до поведінки своїх пастирів і до того, до чого вони закликають. Я сподіваюся і дуже вірю у те, що сама війна, яку, зокрема, ці священники на своїми руками принесли в Україну, вона стане уроком для цих вірян, і багато з них, сподіваюсь, змінять свою думку, яку їм нав'язував цей священник. Якщо священник дійсно говорив з Амвону, на проповідях такий проросійський імперський наратив, тоді це не священник, тоді це агітатор Путіна. Це взагалі не священник, і до такого священника не можна ходити, не можна сповідатися такому священнику. Тому що цей священник веде людей до загибелі, він не веде людей до спасіння. І це для пастви, зокрема тут на Волині, повинно бути таким мірилом, таким лакмусовим папірцем. Якщо людина проповідує Євангеліє, якщо людина проповідує шлях до спасіння, то це, очевидно, священник, якого варто слухати, якщо він особливо, якщо він проповідує рідною українською мовою, якщо він проповідує російською мовою, якщо він говорить про якусь там дружбу з Росією і про якийсь імперський наратив, це вже має бути, скажімо, тим першим сигналом занепокоєння для того, щоб зрозуміти, що тут щось не так. Що ви, очевидно, впали не до церкви, не до Божого храму, а до секти, де проповідується руський мір, де проповідується смерть. І це велика загроза. І про таке потрібно повідомляти в компетентні органи, в Службу безпеки України. Я під час попередньої нашої зустрічі, мені здається, дуже коротко сформулював, я сподіваюся, що для багатьох наших глядачів це може бути якраз відповіддю на те, чи правильний ваш вибір. З точки зору догматики, тобто вчення церкви, Московський патріархат є єретичною структурою. Я це дуже просто вам можу довести, тому що якщо звести всю християнську православну догматику до такого, знаєте, короткого визначення, то я вам скажу, спасіння можливе тільки через Ісуса Христа. Коротко і просто. Московський патріархат нам пропонує таку конструкцію. Спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Тобто уявіть собі, що вони в своєму вченні, в своїй проповіді Бога підмінили Москвою. Ось відповідь дуже проста. Це секта, яка веде до загибелі, а не веде до спасіння. Дивіться, в нас просто є ще така ситуація. Я знаю, зокрема, по волинянах люди набожні і, можливо, десь надто довірливі. Тобто, дуже часто, особливо в храмах УПЦМП, люди не сумніваються в тому, що священник говорить. Тобто, вони уже апріорі сприймають це за правду. Тобто, критично мислити не завжди виходить. От, можливо, підкажете, на що так звернути увагу? Все дуже просто. Треба спілкуватися зі священником. Запитувати в нього те, що болить. У багатьох зараз болить питання війни.
запитати у священника, на його думку, чому ця війна сталася. Ви знаєте, дуже ілюстративним є ситуація, яка сталася багато-багато років тому у селі Старий Чартурий. Чартурийськ, так. Старий Чартурийськ. Освячували хрест для будівництва українського православного храму. І там були монахи, які цей хрест зрубали. От скажіть, монахи Московського патріархату. До речі, і цей монастир Московського патріархату, на превеликий жаль, в цьому Волинському селі ще існує. Чи може, от це дуже просто таке навіть питання на логіку, чи може священник, чи може монах дозволити собі рубати хреста? Очевидно, що ні. І це відповідь, ну, очевидна, на поверхні. І от як можна ходити до монастиря, у якому жили чи живуть монахи, які дозволили собі зрубати хреста? І дуже просте питання до тих монахів. Кому вони служать? Чи вони служать Богу, чи вони служать Москві? Чи вони служать добру, чи вони служать злу? І дуже просто такі питання їм треба ставити. Очевидно, я не раз бачив реакцію цих, даруйте, в мене інколи не повертається язик назвати їх священниками, які, як тільки ти ставиш їм конкретні питання, вони зразу починають тобі затикати рота. Ну, у Старому Чарторийську я взяв благословіння священника, привітався з ним, слава Ісусу Христу, він просто дав мені рукою по голові. Тобто у них немає інших аргументів. І от коли ці аргументи закінчуються, коли він не може пояснити звичайні речі, ви знаєте, людина чесна і людина, яка очевидно живе з Христом, вона не буде вам брехати, вона не буде крутитися як вуш на сковорідці. А московський священник, який все своє життя пропагував тут руський мір, замість того, щоб проповідувати Євангеліє. Зараз, коли розпочалася повномасштабна російська агресія, він опинився в дуже дивній ситуації. Він опинився перед світоглядним вибором. Або він зрікається того всього обману, тієї всієї облуди, з якою він жив весь цей час, і стає на шлях правди, стає на шлях виправдання, стає на одну сторону зі своїм народом, молиться за свій народ, молиться за своє військо, або він далі залишається у цьому царстві темряви і брехні. Все дуже просто, все максимально просто. Тому люди повинні не соромитись, не повинні ставити питання священникам у храмах. Насамперед, до якої церкви належить ця громада? Що ви думаєте про війну? Чи засуджуєте ви дії людей, які називають себе православними християнами, до речі, Путін, Кирил Гундяєв, ті люди, які зараз ведуть війну проти нас, люди, які вбивають нас. І про це треба чітко запитувати їх і говорити. І очевидно, як тільки священник починає крутитися, як вуж на сковорідці, йому це стає некомфортно. Ось і вся відповідь, от і вся правда. Коли людина щось вигадує, коли вона намагається відбрехатися, вона йде шляхом лукавого. Вона йде шляхом брехні і зла. Пане Андрію, маємо ще таку ситуацію. В тимчасово окупованому Мелітополі, власне, клір УПЦ МП так зі сльозами на очах, з радістю йшов на референдум і голосував за анексію українських територій. І зробили це навіть місцеві монахині УПЦ МП. І от, власне, тут цікаво, тому що московський патріархат не втомлюється говорити, що церков вне політики. Тобто тоді вони взагалі не мали би брати участь в такому референдумі фейковому. Що про це думаєте? Бачите, все існування московського патріархату в Україні з 92-го року, я нагадаю, що ось ця структура неканонічна, безблагодатна, була утворена у 1992 році рішенням теж неканонічно так званого Харківського собору, на якому тоді головував місцевий єпископ Нікодім Руснак, на який тоді не покликали легітимного канонічного предстоятеля тоді ще Української Православної Церкви, екзарха
митрополита Філарета Київського, його не запросили на цей собор. І під охороною Москви, під охороною фактично тогочасних вже не КГБістів, але ще не ФСБшників, тоді в Росії існувало таке Міністерство госбезопасності, вони в Харкові, в Покровському монастирі провели такий фейковий собор. І от від самого початку існування цього московського патріархату вони постійно грають, знаєте, таку роль дивовижну таку. Вони намагаються бути з одного боку великими російськими патріотами, такими дволикими, але з другого боку завжди стверджували, що вони українська православна церква. Тому зараз вони пішли, проголосували на референдум. Але я переконаний, коли український Мелітополь невдовзі буде звільнений, вони почнуть розказувати побрехеньки, як їх під дулами автоматів змушували на ці референдуми ходити. Відповідь дуже проста. Якщо вони взяли російські паспорти, вони колаборанти і зрадники. І відтак мають нести відповідальність згідно закону. Якщо вони ходили на так званий референдум і голосували, і є докази їхньої участі в референдумі, зокрема це відео, вони колаборанти, вони пішли на співпрацю з окупантом, і вони мають нести відповідальність. Якщо хтось почне оправдовуватись, що в них не було можливостей, знаєте, там деякі громадяни розказують, у них не було можливостей втікти, їх мобілізували до російського війська. Зараз в українців на окупованих територіях, на жаль, так склалася ситуація. Вибір дуже простий. Або ти залишаєшся вдома, і тебе можуть вбити, зґвалтувати, пограбувати, мобілізувати до російського війська, під дулом автомата змусити йти на так званий референдум, та будь-що, навіть закопувати яму, в якому лежать закатовані українці. Або ти йдеш і долучаєшся до українського руху опору. Відповідь і рішення дуже просте. У багатьох українців було і досі є можливість евакуюватися з окупованих територій. Але якщо вони там залишаються, якщо вони свідомо беруть участь у референдумах, зокрема і ось це так зване духовенство Московського патріархату, значить це є прояв колабораціонізму. І вони згідно закону про колабораціонізм повинні будуть відповідати перед законом після звільнення і повернення української влади в наш український Мелітополь. Ну, хіба що, якщо вони тільки не втечуть в Росію, хоча я думаю, що багато з цих московських попів в Росії будуть тікати. Ну, знаємо ще, що багато людей просто боїться за своє життя. І от спілкувалася з однією вчителькою також з Мелітополя. Вона евакуювалася зараз в Луцьку, дистанційно працює і в мелітопольській школі просто дистанційно викладає. Але частина вчителів не захотіли це робити, тому що, ну, напевно, побоялися якихось труднощів. І почали працювати далі в школі, але вже під російським керівництвом. Тобто це колабораціонізм чи все ж ні? Це однозначно колабораціонізм, тому що ми знаємо, і це факт, на окуповані території привезені, наприклад, вчителів з Російської Федерації. Їх змушують викладати за російськими програмами, за російськими фейковими підручниками. Зокрема, історію, промивають мізки українським дітям. Це однозначно є прояв колабораціонізму. У багатьох звільнених містах і селищах Харківщини, які були звільнені внаслідок українського контрнаступу, десятки вчителів розповідали про те, що вони приховували те, що вони вчителі. Завжди у людини є вибір. Господь створив людину з дуже дивовизнаною властивістю. Людина має, знаєте, свобідну волю обирати. Чи ти залишаєшся зі своїм народом, чи ти насправді любиш Україну, чи ти насправді любиш свій народ, чи ти, наприклад, можеш піти і зрадити. Завжди у людини є вибір. Завжди у людини є вибір виїхати. У людини є вибір приховувати, що вона вчитель. У людини є вибір не йти і не працювати на окупанта. Якщо ви працюєте на окупанта, зокрема, в органах місцевого самоврядування, вчителями у школах, ви є колаборантами. Відповідь дуже проста. Під час Другої світової війни ці ж всі колаборанти, зокрема,
оці, які потім будуть стогнати, що їх змусили, вони ж великі прихильники Другої світової, там, совєтського часу. Ну, давайте просто трошки змінимо ситуацію. Що німецька окупація, і ці люди пішли працювати, викладати німецьку мову в умовах так званого нового порядку, от повертається совєтська влада. Що з цими вчителями буде? Їх судять і садять у в'язницю чи садять у табір, тому що вони колаборанти. Що робили з так званими старостами, які були обрані? Ну так, вони обрані були місцевими людьми, які залишились у селах. Були обрані старости, найавторитетніші люди у селах. Були обрані на посади старост, були обрані на позиції так званих там поліцаїв. І вони несли відповідальність після повернення совєтської влади сюди, зокрема на Волинь. Несли відповідальність, тому що вони були колаборантами. Те саме стосується колаборантів зараз, які пішли викладати, які пішли в органи місцевої влади. Хай згадають досвід своїх дідів, бабів, хай згадають історію Другої світової. У них є вибір зараз, у них є чіткий вибір, і Господь дав їм цей вибір. Якщо вони зіштовхнулися з такими життєвими обставинами, зараз, як ніколи, потрібно робити вибір і не казати, що в них не було вибору, не казати, що їх змусили. Чомусь на Харківщині, я знову ж таки повторюсь, десятки людей ухвалили для себе вибір. В цей час, наприклад, залишитись вдома, але не піти на співпрацю з окупантами. Або, скажімо, долучитися до руху опору. У них був такий шанс і така можливість. І не потрібно тут далі знаєте, ховатися за тим, що ми боялися. Треба боятися зрадити. Зради треба боятися. Оцього насправді треба боятися. Ще на початку цього вторгнення чули там, зокрема, пам'ятаю, на Херсонщині, в селах, містечках, місцевими владцями, окупаційними владцями проголошувались там двірники, піцейоли, ну, такі трактористи. Ну, ніхто не міг би і подумати, що люди можуть керувати містечком чи селом. На ваш погляд, це ніхто не погоджувався? От з верхівок цих населених пунктів на співпрацю з окупантами, що їм довелося вже аж до такого контингенту прибігати. Ви знаєте, до речі, от, хочу також тут навести приклад. От днями сталися ці так звані фейкові референдуми. Зрозуміло, що хотів Путін і, в принципі, говорящі голови з «Єдиної Росії» і там прокремлівські. Заявляли про те, що краще провести цей референдум там, 4 листопада. Вони це називають День Руського Єдинства. До речі, він співпадає з Днем Казанської ікони Божої Матері. Це там дуже багато таке ціле нашарування шовіністичних різних міфів російських про те, що ніби в цей день були вибиті поляки, а направду польсько-українське військо з Москви, про те, що там ополчення імені Пожарського звільняло Москву в цей час. І подивіться, що вони не дочекалися свого улюбленого 4 листопада, а вони швидесенько провели ці так звані референдуми у вересні. Тому що Путіна реально налякав український контрнаступ на Харківщині. І він вирішив хоч якось зафіксувати свій такий проміжний успіх, показати якусь перемогу зараз росіянам, тому що росіяни не розуміють, за що вони воюють. Їхнє військо, їхнє це не розуміє, що вони роблять в Україні, як, чому вони взагалі тут опинилися. І хочу навести приклад, наприклад, села Снігурівка. У Снігурівці, яке фактично перебуває, ну, частина в сірій зоні, частина під окупацією, мешканці Снігурівки, люди вийшли з синьо-жовтими прапорами і сказали, що Снігурівка – це Україна. Вони сказали, що не буде в Снігурівці референдуму. Очевидно, ці люди теж в небезпеці. Очевидно, вони теж під загрозою. Але вони зробили свій вибір. І зараз у кожного на окупованих територіях є можливість зробити цей вибір. Чи ти зі своїм народом, чи ти з Україною, чи ти проти, чи ти стаєш зрадником, чи ти стаєш колаборантом, чи ти, до речі, сказати, вчиняєш гріх. До речі, я перепрошую, до вашого попереднього питання про те, що дійсно на окупованих територіях Російська Федерація намагалась кого завгодно призначати
оцими місцевими гауляйтерами. І дійсно так, давайте згадаємо з досвіду 2014 року. Це більше схоже було на клоунаду, коли дійсно там якимись польовими командирами виявлялися мишики там автомобілів. Я не хочу образити жодну з професій, але дійсно російські окупанти, знаєте, це очевидно якась така політтехнологія. Вони намагаються показати, що от справжні люди з народу очолили, стали місцевими гауляйтерами. Направду, це все клоунада, це все елемент такої інформаційної боротьби чи інформаційного міфу, інформаційного фейку. Чим це все завершиться? Очевидно, це все завершиться нашою перемогою, і ми всі маємо в це вірити, молитися, і, зокрема, харківський контрнаступ показав, що ця перемога буде зовсім скоро. І вона буде дуже стрімкою, і російські окупанти будуть тікати. Є, знаєте, ряд таких речей, які хотів би зараз сказати. От наша 112-та бригада, вона була сформована в Києві 24 лютого, і за лічені дні ми набрали багато тисяч місцевих киян, чоловіків і жінок, журналістів, домогосподарок, айтішників, бізнесменів, шоферів, продавців, люди з різноманітних сфер життя. Де завгодно, але більшість з них без військового досвіду. Вони свій перший військовий досвід здобували безпосередньо в боях з окупантами. І нещодавно ми були в Варшаві з моїм командиром бригади, мали зустріч з міністром оборони, і ми думали, що ми можемо міністру оборони Польщі подарувати. Щоб подякувати йому за ту зброю, яку Польща зараз надає Україні, за ту опіку, яку поляки допомагають зараз українцям, які приймають наших біженців там в Польщі. Ми подарували нарукавні знаки російських десантників, яких, до речі, зокрема і наші оці бійці, вчорашні цивільні українці, домогосподарки, айтішники, знищили в Гостомельському аеропорту, на Гостомельському аеродромі. Тобто це показує, що мотивовані патріотичні українці здатні знищувати елітні російські з'єднання. Це свідчить тільки про одне, що ми здатні перемогти будь-якого ворога. Тому що у нас є найголовніше, у нас є у серці почуття любові. Ми точно знаємо, за що ми воюємо, за що ми боремось. Російські окупанти цього не знають. І завжди Бог, завжди Господь, він на стороні от таких жертв агресії. І це як битва Давида і Голіафа. Господь на стороні малого Давида, а не на стороні величезного Голіафа. Знаєте, російська армія, вона невелика. Вона просто довга. І нам треба набратися сил і перемолоти цю орду, знищити цю орду. Але однозначно Господь дає нам кілька важливих сигналів. Перше, що українці здатні об'єднатися тільки перед розстрільною ямою. І ми маємо цей урок засвоїти і зрозуміти, що наша єдність надзвичайно важлива. Якщо ми далі будемо страждати гріхом роз'єднання, гріхом розколів, сварок, ми знову будемо покарані війною. Наступне, що дуже важливе, що Господь показує нам знову і знову. У єдності ви сильні, у єдності ви здатні перемагати. Тому після перемоги дуже важливо українцям знову не розсваритися, не поділитися на табори, тому що знову будемо покарані ось цим покаранням війни. Натомість, я розумію, що після цієї війни Україна стане могутнішою, Україна стане сильнішою. Очевидно, ми позбудемось, знаєте, 40 років Мойсей водив свій народ пустелею, одна з версій для того, щоб в цьому народі померла остання людина з рабською свідомістю, і в землю обетованну увійшов новий оновлений народ без рабської свідомості. Люди вільні. І ось я переконаний, що ця війна, знаєте, це частина оцього довжелезного 40-літнього, називайте його яких завгодно, походу українського народу до волі. Я сподіваюся, що це буде нова нація, новий оновлений народ без рабської свідомості. І в цьому теж є Божий задум. На жаль, ми несемо величезні втрати. Ми за наші гріхи, за гріхи нашого народу,
сплачуємо величезну ціну життя найкращих синів і дочок України. Але, зокрема, це спокута за наші гріхи. За те, що жили в ментальній шизофренії, в роздвоєнні особистості. Коли Господь нам давав українську церкву, а дехто ще шукав якийсь московський патріархат, з надією, що він кращий, благодатніший і тому подібне. Так, і за ці гріхи ми мусимо тепер платити. Пане Андрію, я ще хотіла б з вами обговорити такий момент. Ви згадували, от, власне, про Кирила, московського патріарха. І от паралельно з протестами, які в Росії з'явилися там проти мобілізації, не такі масові, як ми очікували, звісно, але все ж з'явилися, патріарх Кирил закликав молитися за Росію і що всі загиблі на території України окупанти спасуться. На ваш погляд, як от з початку цього вторгнення змінилася риторика церковної пропаганди російської і чи має вона зараз такий вплив, як мала раніше? Знаєте, вкотре і вкотре Кирил Гундяєв підтверджує, що він людина бездуховна, що це священик, який мав би засудити війну, натомість він став одним із інструментів війни. І очевидно, багато чули про ініціативу митрополита Луцького і Волинського Михаїла, він висловив ідею позбавити патріарха Кирила патріаршого сану і влаштувати над ним церковний трибунал. Пізніше цю ідею підтримав священний синод, і, зокрема, до патріарха Варфоломія, Вселенського патріарха, було звернення про покарання для патріарха Кирила. Дійсно, ця людина має відповісти перед церковним трибуналом, має відповісти і перед міжнародним трибуналом, тому що це один із розпалювачів війни. Ні для кого не секрет, що Російська Федерація використовує Російську Православну Церкву як гібридну зброю у війні, до речі сказати, не тільки проти України, а проти всього світу. І вони використовують церкву як зброю, вони використовують духовних осіб як розпалювачів війни. Тому зрозуміло, що Кирил Гундяєв має понести відповідальність за те, що благословляє війну, за те, що штовхає людей на смерть. І те, що називається у Росії частковою мобілізацією, я б швидше назвав би могілізацією, тому що свідомо вони відправляють своїх людей на окупаційну війну, вони свідомо відправляють своїх громадян на смерть. І очевидно, що єдиним адекватною поведінкою цих людей, яких зараз з-під плуга фактично мобілізовують і заганяють на несправедливу війну, на війну проти України, здаватися в полон. Якщо вони хочуть лишитися живими, їм потрібно здаватися в полон. А коли патріарх Кирил говорить про те, що загиблі тут в Україні нібито спасуться, я би з ним посперечався, тому що як Кирил може говорити, наприклад, про бурятів, тувинців, калмиків, які зовсім не були православними християнами? Він не може передбачити їхньої загробної участі. По-друге, ті, хто приходили сюди зі зброєю, це фактично вбивці. Вони мають гріх вбивців. Ці люди грішні не можуть успадкувати вічного життя. Тому що вони свідомо йшли на гріх. І через те вони загинули. Вони загинули, тому що вони вчинили смертний гріх. Вони гвалтували, вони грабували, вони прийшли сюди вбивати. Як тільки ці люди перетнули український кордон, навіть якщо вони, потрапляючи в полон, розказують, ми нічого не знали, ми заблукали, все це брехня. Якщо вони лишилися в живих, їм потрібно покаятись і більше цього гріха не робити. Тікати подалі від Росії, тому що, знаєте, кілька тижнів тому церква пропонувала нам Євангеліє про злих виноградарів. Злих виноградарів, які спочатку вбили посланців
господаря, потім вбили сина господаря. І Христос, розповідаючи цю притчу своїм учням, своїм слухачам, ставить логічне питання: а що зробить господар, коли повернеться? Очевидно, він сказав, всіх тих, що були причетні до вбивства, покарає. І він каже, і це саме стосується Царства Небесного, це саме стосується і вічного життя. Він говорить, що ці люди, ці зли виноградарі, вони не будуть помилувані, вони будуть покарані. Це саме стосується московського народу. Вони будуть покарані, вони потраплять до пекла, як це говорить Євангеліє, де буде скрежет зубів, пишеться це у Євангелії. Тому не потрібно вірити у побрехеньки патріарха Кирила. Знаєте, він давно говорить єретичні проповіді, і слухати його проповіді – це небезпечно для життя і здоров'я. І ще от, власне, про Кирила останнє запитання. При усуненні чи ліквідації Путіна, чи лишиться Кирил при своїй посаді? Ви знаєте, складно прогнозувати долю Росії, тим паче складно прогнозувати долю патріарха Кирила. Ви знаєте, я вже не раз про це говорив, такий московський центр американський Georgetown Foundation, він вже багато років прогнозує розпад Російської Федерації. Російська Федерація однозначно розвалиться, і ми з вами будемо свідками розвалу Російської Федерації, тому що це остання клаптикова імперія на карті світу. На превеликий жаль, ми, українці, занадто погано знаємо Російську Федерацію. А це, насамперед, федерація. Це близько 90 суб'єктів федерації, 21 національна республіка. І, зокрема, коли Російська Федерація розвалиться, це буде 30-40 незалежних держав. Очевидно, ці незалежні держави будуть мати можливість проголосити свої автокефальні незалежні церкви. Тобто доля сучасної РПЦ, ну, взагалі під питанням. В умовах розвитку Російської Федерації, можливо, і РПЦ не буде. Можливо, і не буде існувати такої посади, як московський патріарх. Тому Georgetown Foundation, насправді, говорить про те, що є дві головні ознаки чи дві головні причини розвилу Російської Федерації. Перше – це послаблення федеративного центру. Друге – це ослаблення чи знищення російської економіки. Ми бачимо, що Путін 24 лютого 2022 року запустив процеси фактично розвилу Російської Федерації. Щодо розвилу, щодо ослаблення економіки, санкції зараз щодня знищують російську економіку. Щодо послаблення федеративного центру, тобто послаблення влади. Ми бачимо, що ось ці мобілізації, вони фактично висмоктують сили у так званих Збройних сил Російської Федерації. Ми розуміємо, що Російська Федерація сучасна – це поліційна держава, вона тримається на страху і залякуванні. І щодня ця влада ослаблюється. Ми бачимо по мітингах оцих антимобілізаційних чи антимогілізаційних, що ця влада щодня стає слабшою. В умовах смерті Путіна ймовірний розпад Російської Федерації. Але, до речі, нам, українцям, до цього треба бути готовими, тому що розпад Російської Федерації буде надзвичайно великим викликом, ще більшим викликом, ніж війна, тому що велика кількість тамтешніх мешканців почнуть згадувати про те, що вони етнічні українці, про те, що в них колись там предки жили в Україні, про те, що у деяких з них українські паспорти. І вони, ці біженці, захочуть приїхати на територію України, тікаючи від тих криз, які чекають на Російську Федерацію. Але Путін, якби це, знаєте, цинічно не звучало, робить все правильно. Тобто, рано чи пізно ця імперія розвалиться. І говорячи про долю патріарха Кирила, дуже сумнівно, що патріарх Кирил, в принципі, залишиться патріархом. Пане Андрію, дякую вам за цю розмову і за те, що завітали до нас на програму. Щиро дякую вам за запрошення. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був політолог та релігієзнавець Андрій Ковальов. Традиційно у студії працювала для вас Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та нашу Україну. До зустрічі.
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».